Боже, прийди мені на допомогу. Господи, поспіши мені на порятунок. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Бернарде, окрасо небесна, тебе ми в піснях прославляєм, а ти заступися за нами, щоб ми осягнули спасіння. Твоє серце зранив Спаситель стрілою любові і ласки, і дав тебе церкві служити щитом і світильником вірним. Зробив тебе дух найсвятіший, незламним провісником правди, щоб ти звіщав таємниці, котрі лиш відомі у небі. Натхнення дала тобі діва, прекрасна і чиста, мов сину, і ти величав її всюди словами, що рівних не мають. Шукав ти життя в самотині, а світ цей шукав тебе всюди. Безпристрасним став ти суддею царів, пастирів і учених. Хай Богові буде назавжди подяка за тебе, Бернарде, що ти указав нам дорогу, яка до Ісуса провадить. Амінь. Господь, моя милість і мій захист, на нього уповаю. Благословений Господь, моя скеля, що вишколює мої руки до бою, а мої пальці до війни. Він моя милість, моя охорона, мій притулок, мій визволитель і мій щит. На нього я покладаю надію. Він підпорядковує мені мій народ. Господи, хто така людина, що ти знаєш її, і людський син, що поважаєш його? Людина схожа до пари, її дні проминають, як тінь. Господи, нахили своє небо, зійди, доторкнися до гір і задимляться. Блисни блискавицею і розпорошиш їх. Пошли свої стріли і затрясеш ними. Простягни свої руки з висоти, визволи мене, врятуй мене від великих бід. Від руки чужих синів, уста яких говорять марне, а їхня правиця – це правиця неправди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, тепер і завжди, і на віки вічні. Амінь. Господь, моя милість і мій захист, на нього уповаю. Щасливий народ, якому Бог Господь. Боже, заспіваю тобі пісню нову, на десятиструнному псалтирі заграю тобі. Що даєш царям порятунок, спасаєш Давида, свого раба, від згубного меча. Визволи мене і спаси мене з рук синів чужинців. Уста яких промовляють марне, а їхня правиця – це правиця неправди. Наші сини, як нові саджанці, посаджені в їхній молодості. А дочки наші, немов наріжні колони, вирізблені для окраси храму. Наші комори заповнені, вони тріщать від усякого добра. Наші вівці плодяться тисячами, вони плодяться десятками тисяч на наших дворах. Наші воли сильні. Нема поваленого муру, немає переходу, ні крику на наших площах. Блажений народ, якому так ведеться, блажений народ, у якого Господь його Бог. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Щасливий народ, якому Бог Господь, нині настало спасіння, царство Бога нашого. Дякуємо тобі, Господи Боже Вседержителю, що є і що був, бо ти прийняв свою велику силу і зацарював. І розлютувалися народи, та прийшов твій гнів і час прийняти суд мертвим. І дати нагороду твоїм рабам, пророкам і святим,
і тим, хто боїться Твого імені, малим і великим. Тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Його Христа. Оскільки скинуто обвинувача наших братів, який обвинувачує перед нашим Богом день і ніч. І вони перемогли кров'ю Агнця та словом свого свідчення. І не злюбили свого життя навіть до смерті. Тому веселіться небеса і ті, хто живе на них. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Нині настало спасіння і царство Бога нашого. З послання до римлян. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, все сприяє до добра. Адже кого Він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоб були вони подібні до образу Його Сина, аби бути Йому первістком серед багатьох братів. А кого наперед визначив, тих і покликав. Кого ж покликав, тих і оправдав, а кого оправдав, тих і прославив. Господь справедливий і любить справедливість. Господь справедливий і любить справедливість. Його обличчя звернене до праведності і любить справедливість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Господь справедливий і любить справедливість. Бернард, вчитель премудрий, друг небесного жениха, славний співець Діви Марії, засяяв, як ревний пастир. Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм. Бо Він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині блаженою зватимуть мене всі покоління. Бо вчинив мені велике сильний, і святе ім'я Його. І милосердя Його з роду в рід, для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх. Скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних. Голодних наситив благами, а багатих відіслав нищим. Він пригорнув Ізраїля слугу свого, згадавши милосердя. Як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Бернард, вчитель премудрий, друг небесного жениха, славний співець Діви Марії, засяяв, як ревний пастир. Благаймо Отця, який є джерелом всілякої святості, щоб завдяки прикладу і заступництву святих Він дозволив нам осягнути досконалість життя. І благаймо. Отче святий, освяти нас, як ти є святий. Святий Отче, ти схотів, щоб ми називалися святими і справді ними були. Нехай свята церква по всій землі свідчить про тебе. Отче, освяти нас, як ти є святий. Святий Отче, ти схотів, щоб ми гідно йшли життям, подобаючись тобі усьому. Вчини, щоб ми приносили плоди добрих вчинків. Отче, освяти нас, як ти є святий. Святий Отче, ти через Христа примирив нас із собою, збережи нас у своєму імені, щоб ми усі були одно. Отче, освяти нас, як ти є святий. Святий Отче, ти покликав нас на небесну трапезу. Вчини, щоб ми споживали хліб, який з неба зійшов, осягнули повноту любові. Отче, освяти нас, як ти є святий. Святий Отче, відпусти провини всім грішникам і дозволь померлим бачити сяйво Твого обличчя. Отче, освяти нас, як ти є святий.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося. Боже, Ти вчинив, що святий Бернард Абат, ревний в піклуванні про Твій дім, палав як вогонь, освітлював Твою церкву. Вчини за його заступництвом, щоб ми, наповнені тим самим духом, завжди поводились як діти світла, через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Амінь. Господь з вами. І з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Ідіть в мирі Христовім. Богу подяку.